Вечорі у Свято-Покровському соборі співають 4 рівненських колективи – мальви, волиняни, лукаш та оберіг. Окрім традиційного щедрика, виконують і нові колядки та щедрівки на авторські слова. Дещо презентують і у цікавих новаторських обробках. Камерний хор «Лукаш» – постійний учасник дійства. З 8 років свого існування не пропустили жодних піснеспівів. Кожен рік ми даруємо нові колядки. Ми беремо і авторські колядки. Наприклад, Мирона Дацько, надзвичайно Мирона Дацька, гарні колядки, щедрівки. І сьогодні вони будуть звучати, нові колядки. І Спас прийшов, і що то за придиво. Різдвяні піснеспіви триватимуть до 19 січня. Окрім колективних виступів, презентують вертеп та сольні виконання колядок щедрівок. Усе, щоб нагадати та донести до людей істинне значення свята Різдва. Коляда – це прославлення народженого Спасителя, його матері. В нашому храмі відбувається фестиваль різдвяних колядок. Це робиться для того, щоб люди могли прийти, послухати ці піснеспіви, прийняти участь у цьому радісному торжестві, також і задуматися над своїм життям. Підсумком різдвяних піснеспівів традиційно стане заключний концерт. Відбудеться він на Водохреща в облмуздрамтеатрі. Участь у ньому візьмуть кращі колективи. Наступного року піснеспіви святкуватимуть перший ювілей – 10 років свого існування. Діана Білоконенко, Артем Лаговський. Новини Рівного.